Історія у пляшці. Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими сталася 7 вересня. Близько опівдня на автодорозі Тернопіль-Ланівці, що біля села Чернихівці, водій автомобіля ВАЗ не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Після цього врізався у перешкоду. На момент аварії у салоні авто, окрім водія, перебувало двоє пасажирів – його неповнолітній син та односельчанин. Життя 54-річного кермувальника врятувати не вдалося. Він помер на місці ДТП. Пасажирів бригада екстреної допомоги доправила до медзакладу. Патрульні на вулиці Бродівській затримали чоловіка, який мав при собі два згортки із невідомою речовиною, ймовірно, наркотичною. Він зізнався інспекторам, що мав з собою заборонені речовини. Тож патрульні викликали на місце слідчу оперативну групу для подальшого з'ясування обставин події. Тернопільські патрульні здійснили ще одну маленьку мрію. До них звернулись батьки 4-річної Діанки. Вона із захватом слідкує за патрульними, які проїжджають повз неї на вулицях міста, та махає їм услід рукою. Тому дорослі попрохали інспекторів зустрітися з дівчинкою у день її народження. Поліцейські під'їхали до неї з батьками під час прогулянки. Інспектори прокатали її у службовій автівці та подарували корисні подаруночки. Спонсор показу «Глібівське. Історія у пляшці».